Ужгород, 8 ранку, площа Шандора Петефі. Містян доволі багато. Усі кудись поспішають, попри карантин. В аптеку йду. Строїтель. Ну, у нас є карантин, але в нас обмежений час. Ну, тобто ми працюємо зараз обично до обіду, так. Ну, якщо взагалі закриють, то дітей чим кормити? В масках ходимо, ну, та, обично все по-старому, тільки що обмежений час роботи. Я її за роботи. Я охранником улечого. Маска, рукавиці, кожні 3 часа цим средством промиваю руки. Стараюсь не контактувати з клієнтами. Ну, за хлібом. Моїми руки все, у квартири вбираю, не виходжу нікуди. Та всі знають, що гроші беруть усі люди. Це то саме грязне, що є на світі. Так що не так на товар брати в рукавицях, як гроші з кошелька. Продавчині у кількох продуктових крамничках у центрі Ужгорода у всеозброєнні чекають перших відвідувачів. Кажуть, ажіотажу немає, масових скупчень покупців теж, хіба що у супермаркетах. У нас засоби захисту – це є рукавички, це є маски, це є ось дезінфектор у нас стоїть. І кожен раз миємо руки, як має бути. Тобто просимо людей, щоб дотримувались відстані, щоб ну, не панікували. Все, як має бути. З моющих средств, рушнички у цьому туалеті. Все, що треба. У рукавичках це працює невдобно. Бо гроші недобно рахувати. Люди користуються теж покупці засобом. Ну, то не лише для нас, то для хто заходить в магазин, виходить. Та як у сільпах, у будь-яких магазинах. Нагадаємо, із 21 березня і до скасування карантинних заходів в Ужгороді міськрада затвердила правила. Відвідування закладів виключно у разі нагальної потреби. За можливості рекомендується усім відвідувачам одягнути маски. Керівники підприємств зобов'язані контролювати кількість відвідувачів у приміщенні. Максимально одночасно можуть знаходитися у торговому залі площею до 200 квадратних метрів – 5 осіб. Від 200 до 1000 квадратних метрів – 10 осіб. А від 1000 квадратних метрів – 1 особа на 100 квадратних метрів. Безпечна відстань між покупцями має становити не менше 2 метрів на касах та біля входу. Для цього рекомендують зробити розмітку для забезпечення такої відстані. Ці заклади, які попадають в перелік, що повинні бути закриті під час карантинних заходів, вони закриті. Ну, але ми ще спостерігаємо, що, на жаль, певна кількість людей ще знаходиться на вулиці. Тому я вкотре також звертаюся особливо до матерів, коли малолітні діти, щоб не бажано гуляти, ну потерпіти. Також не забувати регулярно провітрювати та дезінфікувати приміщення, встановити станції гігієни рук. Персонал закладів зобов'язаний знаходитися у засобах індивідуального захисту і дотримуватися правил їх користування та особистої гігієни. Крім того, до закінчення карантину в Ужгороді рішенням міськради заборонили заселення громадян. Йде мова про нових відвідувачів у готелі та інші заклади розміщення.